Товарищ подполковник, особовий склад резервної роти з нагоди закінчення зборів з резервістами вишиплений. Начальник начального збору полковник Краснопольський. Здравствуйте, товарищ резервісти! Два тижні 109 бійців резерву віком від 25 до 57 років відточували свої бойові навички в польових умовах. Програму зборів розділили на дві частини – теоретичну і практичну. Бійці запасу вивчали психологію, інженерну справу тощо. Пройшли програму підготовки, з вогневої підготовки, з виконанням практичних вправ стрільб, як одиночних, а також в складі підрозділу. Також з тактичної підготовки по діям військовослужбовців на полі бою, з тактичної медицини по порядку надання допомоги як самому, а також і військовослужбовцям. Серед учасників навчання є люди з бойовим досвідом. Солдат резерву Віктор Остапчук брав участь у бойових діях на сході країни. Умови досить добрі. Мені є з чим сравнювати з 14, 15, 16 годом. Досить добре, все налагоджено, обмундирування, екіпіровка, їда, все дуже добре. Всі проходили навчання якісно, з практичним виконанням, ніхто не жалувався. Всі резервісти показали добрі знання, набули практичні навички. Під час закриття зборів кращих резервних нацгвардійців відзначили почесними грамотами. Дуже запам'яталися заняття з тактичної підготовки, з військової медицини, дуже були яскраві, гарні заняття. Дуже багато почерпнув для себе, ну, як я особисто, так і мої сослуживці, можна так сказати, з якими я проходив ці збори. В подальшому збори резервістів Національної гвардії планують організовувати раз на 3 роки. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.